відповім. Прошу, пан Тарас, якщо маєте відповідь на це питання, прошу. Висока зарплатня чи премія не є гарантією, що компанія чи ця людина в компанії буде працювати чесно. Але низька зарплатня, майже 100% гарантія, що компанія «Нафтогаз» програла би цей суд Росії. Бо ми програли вже безліч судів. Я закінчу. Жодного суду, серйозного, міжнародного, у «Газпрома» ніколи «Нафтогаз» не вигравав. Ніколи. Але при цьому очільники «Нафтогазу» мали маленьку зарплатню. І всі були щасливі. Правда? Тому що коли зарплатня в нього $500, очільника «Нафтогазу» України, то які до нього претензії? За $500 ходить на роботу – вже добре. Але після закінчення цієї роботи раптом у всіх очільників попередніх «Нафтогазу» з'являлися якісь величезні статки, якісь там мільйони на рахунках офшорних. Де вони ці гроші взяли? Майже всі вони в розшуках. Але ми до них претензій не маємо, бо ми їм платили зарплатню $500, $500. Пане, ми зараз продовжимо цю тему. А всі ці накопичення треба їм вивалити. Дві секунди, ми продовжимо цю тему.